У столиці запрацювали пришкільні табори. Таких цьогоріч відкрили 85. А з наступного понеділка почнуть роботу ще й 153 мовні табори. Як функціонують оздоровчі заклади, чим годують дітей та яке дозвілля для них підготували, сьогодні перевіряли чиновники у 36 та 269 школах. Були там і наші журналісти. Як навчальні заклади організували літнє дозвілля школярів, місто оцінює у перший день роботи таборів. Розпочинають з їдальні. А що це у вас на початку літа апельсини в меню? Я не складаю, у нас є технолог. А де технолог? Чи є це страх? Апельсини, якщо клубніка, ще ж ви знаєте, вона ширка. На слідуючу неділю, я думаю, буде вже і клубнічка, і черешня. До харчоблоків увага найбільш прискіплива. Загалом раціон денного харчування у таборах складено правильно, підсумовують перевіряльники. Наприклад, у 36-й школі сьогодні у дітей на сніданок гречка, сусиски та салати з капусти. На перший погляд більш-менш, тобто є раціон збалансований, є і м'ясо, є риба, є фрукти, є овочі. Наступний пункт перевірки – медпункт. Жоден табір не має права функціонувати без нього. Щодня дітей мають оглядати, а у разі проблем зі здоров'ям – надати першу допомогу. В обох навчальних закладах із роботою медкабінетів проблем не виявилось. І таблетки, і для неотложки, медикаменти у нас в Дозвілля дітей також має бути організовано правильно. Малеча постійно під наглядом фахівців. У багатьох школах працюють десятки гуртків. Серед них є групи іноземних мов. Тому діти у таборі часу не гають. Окрім розваг, ще й навчаються. До англійської мови подекуди малеча ставиться серйозніше, ніж можна було б очікувати. Ми тут займаємося, щось пізнаємо нове, щоб коли працювати, зараз дуже складно знайти таку роботу без англійської. За такою ж схемою перевірку пройшла і спеціалізована школа номер 269. Тут якраз готували їдальню до обіду. На кухні метушаться, аби смачненько нагодувати дітей. В меню – суп, картопля, котлета та огірки. Коли вам продукти завезли? Чи все свіже? Чи всього достатньо у вас? Продукти вчора завезли, всі свіженькі, після обіду. Все, всього достатньо. У цій школі, окрім англійської, ще й французьку вивчають. Та от точно не сьогодні. До відкриття табору діти підготували концерт. А ще протягом усього відпочинку на малечу чекають екскурсії, естафети та змагання. Вартість такої програми намагались зробити якомога меншою. Перебування у таборі коштує 677 гривень, сюди входить щоденне харчування, в день це 30 гривень, також 3 гривні на різні канцелярські організаційні витрати і 3 гривні саме на культурну складову, тобто це може бути квиток до музею чи ще якісь інші витрати, пов'язані зі змістовним дозвіллям. Цьогоріч у столиці відкрили набагато більше шкільних таборів, ніж торік. Тому відпочити та набрати сил до нового навчального року зможуть понад 6 тисяч дітей. Вероніка Сактим, В'ячеслав Вендичанський, телеканал Київ. Такими подіями наразі відзначився цей день. Більше новин вже о 21-й. А одразу після випуску СТН до вашої уваги програма «Столиця». Про що йтиметься цієї години, розкаже Сергій Дойко. Добрий вечір, Сергію. Тобі слово. Дякую, Олександра. В нашій першій передачі ми будемо говорити про причини, які призвели до відключення гарячої води бюджетним організаціям. Власне, скільки таких організацій? Чому ці організації опинилися серед боржників? Яка робота, власне, ведеться з боржниками? І загалом, які шляхи виходу із цієї ситуації? Власне, позицію «Київенерго» будемо обговорювати і, зокрема, нашим гостем буде Євген Бушма, комерційний директор ПАТ «Київенерго». В нашій другій програмі «Столиця» будемо говорити про причини, будемо з'ясовувати деталі тієї трагедії, про яку ми, власне, вчора говорили фактично в кожній нашій передачі. Це трагедія, яка сталася в селі Літочки Броварського району Київської області, де, нагадаю, згорів фактично будинок для людей похилого віку, і 17 людей похилого віку там загинули. Яка ситуація на сьогодні? Хто ж буде нести безпосередню відповідальність за цю трагедію? І що в цьому контексті робить влада, зокрема влада області? Йдеться про Київську обласну державну адміністрацію. Ну і торкнемося ситуації на Грибовицькому сміттєзвалищі біля Львова. Всі прекрасно знають, яка трагедія
там шукають цих трьох рятувальників, які опинилися під завалами сміття. Ну, очевидно, і в столичній області є сміттєзвалища. І що робиться для того, щоб, не дай Боже, така ситуація раптом не виникла і в столичній області? Нашим гостем буде Максим Мельничук, голова Київської обласної державної адміністрації. Будьте з нами, активно долучайтеся до нашої дискусії, я переконаний, буде цікаво. Дякую, Сергію. А далі ще для шанувальників активного життя добірку спортивних новин готова поділитись Євгенія Золотоверха. Зустрічайте. В ефірі «Спорт. Моє вітання». Михайло Фоменко визначився з заявкою на Євро-2016. До списку не увійшли Олег Гусєв, Артем Кравець, Микита Каменюка, Євген Шахов, Іван Петряк та Максим Малишев. Сьогодні вони залишили розташування збірної. Усього у списку 23 гравці. Найбільше представництво з клубів має донецький «Шахтар» – 8 футболістів. Далі «Динамо» – 5, «Дніпро» і «Зоря» – по 3. Також у команді 4 легіонери – Євген Коноплянка, Олександр Зінченко, Денис Бойко і найдосвідченіший гравець національної команди Анатолій Тимощук. Тераці збірна перебуває на другому зборі у швейцарському Асконі, куди вирушила з сонячної Італії. І сьогодні вже відбулося тренування. Перед Євро команда проведе ще один товариський поєдинок проти Албанії 3 червня. У Франції Тур де Франс, у нас Tour of Ukraine. Сьогодні стартувала перша в історії України вітчизняна велобагатоденка. Більше 100 гонщиків, 22 команди з 13 країн світу беруть у ній участь. Сьогодні на території виставкового центру відбулося офіційне представлення команд. Далі після технічного старту колоною гонщики вирушили до селища Чабани, де відбувся офіційний старт першого етапу. Загалом Tour of Ukraine складається з двох етапів і двох напіветапів, які гонщики долатимуть на шляхах Києва та області. Триватиме багатоденка 3 дні. Що важливо, ці перегони – ще одна можливість завоювати очки до міжнародного рейтингу, який дозволяє брати участь у чемпіонаті світу. Уже хорошо, что есть такие гонки в нашей стране. Это вот хорошо, что идет возрождение этих гонок. Раньше этого не было, а сейчас стремимся к лучшему, стремимся развиваться. И будем надеяться, все будет продолжаться в том же духе. Будет больше гонок, больше стартов, больше людей с Европы будет приезжать, с мира. А на базі футбольного клубу «Столиця» відбувся дитячий турнір, присвячений Дню Києва. 8 футбольних команд протягом 2 днів сперечалися за право володіти 2-м за ліком Кубком «Столиці». Цим хлопцям лише по 6-7 років, але їхньому футбольному завзяттю та щирості міг би позаздрити будь-який професійний гравець. До фінального поєдинку турніру дісталися господарі поля клуб «Столиця» і команда «Вулкан». Гості в повній мірі скористалися домашньою гостинністю суперників і здобули переконливу перемогу з рахунком 5-0. Однак організатори потурбувалися, аби під час церемонії нагородження усі 8 клубів-учасників почувалися переможцями. Медалі та кубки майбутні майстри шкіряного м'яча отримали з рук головного тренера ФК «Олімпік» Романа Санжара. Детский футбол, он, наверное, совсем другой. Здесь нет какой-то организации, очень много ошибок. И видно, как дети радуются, переживают. У них такие очень искренние чувства, поэтому это, конечно, хорошо. Хотелось увидеть радость, эмоции родителей. Результат сегодня даже не стоит на нем зацикливаться и думать. Мы просто должны учить, именно учить детей играть в футбол. Ну а наразі це все. До зустрічі.